Вітаю, друзі! Доброго ранку! Дуже радий вас привітатись сьогодні. Це друга середа з нашим бізнес-сніданком. Тож, сідайте зручніше, беріть каву. Сьогодні в нас дуже-дуже цікавий гість Віталій Седлер, співзасновник та CEO однієї з найбільших і точно однієї з найдинамічніших IT-компаній України Intellius. Я прошу вас уважно слухати, готувати питання, тому що бізнес-сніданок – це формат, який дозволяє вам бути присутніми в найінтимнішому редакційному процесі, бути частиною створення цікавого, важливого і корисного контенту. Тож, ми скоро починаємо. Як ви бачили з нами і чули з нами сьогодні Віталій Седлер, львівська за походженням компанія Intellius. Зараз вона має офіси світу. Доброго ранку, Віталій. Доброго ранку, Віталій. Привіт, Валерія. Доброго ранку. Дякую за те, що знайшов час. Так, ну я радий бути на сніданку. Дякую. Ти знаєш, що Intellius був визнаний найбільших компаній України за підсумками минулого року? Так. А у чому формула стійкості? Давай спробуємо почати. Як ти для себе це визначаєш? Ну, ситуація, безперечно, дуже кризова. Початок війни, яку мало хто очікував. От ми не очікували, що почнеться повномасштабна війна. Ми собі десь вірили, що будуть якісь військові дії на сході України, які не дуже нас зачіпали в той момент. Але ми, звичайно, що були готові до різних сценаріїв. І от один з ключових елементів стійкості, чому нам вдалося зберегти бізнес і навіть виростити бізнес протягом цього року, це є наша внутрішня готовність, організаційна готовність до того, щоб бізнес продовжувати. І ця от внутрішня готовність, вона базувалась на кількох речах. По-перше, це є дуже детально розписаний план евакуації людей. В нас сотні людей, або навіть тисячі людей, які були розміщені в тих от зонах, які були зразу під атакою, в тих регіонах, це східний регіон, південний регіон, київський регіон, зрештою. І в нас був дуже детальний бізнес-континюті план, який дозволив нам фактично через години після того, як почалася атака, почати вивозити людей. І ми цей план готували, він був готовий, якісь його елементи були готові ще з 2014 року. І, звичайно, що по мірі того, як ситуація наростала, ще в 2021 році ми його постійно актуалізовували. І от в 5 ранку я отримав дзвінок, мене розбудили, щоб чути вибухи в різних містах України. І вже 9 годині, 9 чи 10, перші автобуси почали виїжджати з центру та сходу України. То ця от наша готовність, це є підготовка, скажімо так. Це був один, напевно, ключовий стовп того, що бізнес був стійкий. І другий момент – це те, що за роки співпраці з нашими клієнтами ми зуміли побудувати довірливі стосунки, коли ми були достатньо прозорі, чи навіть дуже прозорі, з одного боку. З іншого боку, ми завжди відповідаємо за свої комітменти, ми несемо відповідальність перед клієнтами, завжди цю відповідальність виконуємо. І от другий стоп нашої резилієнс, нашої стійкості в тому, що ми, маючи ці от дуже довірливі стосунки з клієнтами, ми змогли їх переконати в тому, що ми робимо все можливе для того, щоб продовжувати роботу. От. І клієнти, маючи високий рівень емпатії до України, до українців, до нашої компанії, зрештою, і бачачи, що ми продовжуємо деліверити наш сервіс, вони за короткий період часу зрозуміли, що ми в стані продовжувати. І тому вони продовжують працювати з нами, і тому компанія є була в стабільному стані. От. Тут я назву кілька цифр, які я досить часто на них посилаюсь. За 4 дні, от 4 дні була така дуже інтенсивна евакуація, це четвер, п'ятниця, субота, неділя. От з понеділку ми були на 80% нашого operation level,
а за 2-3 тижні ми були 98%, то фактично за 2 тижні цих дуже кризових ми довели, що компанія може перезапуститись, відновитись і продовжувати працювати далі. От тому два такі ключових елементи стійкості. І третій, він же такий кон'юнктурний, напевно, ковід нас навчив працювати віддалено. І зараз для IT-компанії, не тільки для інтересу, в принципі, для IT-бізнесу, ну, по великому рахунку, не так важливо, де є програміст. Чи він є в Харкові, чи він є в Києві, чи він є в Запоріжжі, чи він є в Берліні, чи він є в Індії, наприклад, чи в Хорватії. Та? Але щоб цей програміст, він мав можливість, мав доступ до систем, до поплітини системи, доступ до комунікації, до клієнта і міг продовжувати працювати. Ось під час ковіду ми це навчилися, під час повномасштабної війни фактично це нам дуже допомогло швидко перезібрати наш operations і довести клієнтам, що ми можемо працювати далі. От тому я от вірю в те, що ці ключові елементи, вони допомогли нам бути однією, напевно, самих стійких компаній в Україні. А які ти вважаєш рішення, які ти прийняв як wartime CEO, які були для тебе найболючіші? Найболючіше, цікаве питання. Ну, по-перше, ми от більшість рішень, які ми приймали, це рішення командні. Це не є рішення однієї людини, тому що ситуація, коли є криза і коли легко помилитись, все ж таки важливо опиратися на найближчих партнерів, на лідершип-команду. Тому ми дуже швидко змогли зібрати таку невелику групу людей, які глибоко розуміють бізнес і вміють приймати рішення скоро. От, і тут найболючіші рішення, ну, мені здається, ми все ж таки добре відпрацювали. От, ми були дуже впевнені в тих рішеннях, які ми приймаємо, тому я навіть не скажу, чи якісь рішення були поганими, таким рішенням, які принесли якийсь поганий післясмак, чи якісь збитки, наприклад, десь в нашій компанії. От я би не сказав. Мені здається, що ми працювали прямо на підтягу в ці кризові ситуації, і це дуже здорово. Це от, і це підтверджується тим, що компанія не тільки змогла вистояти, а ми ще суттєво приростили свій бізнес протягом року. А які втрати ви понесли? Втрати фінансові. Звичайно, що це все дуже дорого. От, але я, в принципі, разом з нашим VP Finance ми так обережно ставимося до втрат з одного боку, так будь-який, напевно, CEO і фінансист в компанії, подібні до Intellias. Ось, але з іншого боку, коли ми поставлені в ситуацію, коли мова йде про здоров'я, часом про життя людей, мова йде про виживання компанії як такої, то рішення про витрати приймати дуже легко. Ти просто знаєш, ти просто робиш те, що тобі треба робити. Якщо тобі треба заплатити за автобус не там $1500, як ми домовлялися, а $10000, тому що там дуже мудрі, дуже такі підприємливі водії ціни задирали в той момент, ну тоді треба іти платити ті гроші. І це тільки один з таких прикладів. Ми фактично на всю цю операцію ми витратили на всю логістику, на всі витрати, пов'язані з цим. Ми витратили більше $1 мільйона, що в мирний час це була б класна інвестиція в якийсь технологічний розвиток чи в отримання нових клієнтів. От, але коли ти в ситуації, що ти не маєш іншого виходу, тобі треба ті гроші витрачати для того, щоб рятувати людей, то ти це робиш. Ось це, чи є це втрати? Ну, напевно, є це втрати, але я це як втрати не навіть не сприймаю, тому що це просто те, що ти маєш робити, в тебе немає іншого виходу, ти навіть не задумаєшся про те, чи вони варті того, чи ні, ти просто повинен це робити. От. І щодо людських втрат. Щодо людських втрат, мобілізовані, загиблі, є серед ваших співробітників? Так, є, звичайно, ми велика компанія, звичайно, у нас є близько 50 наших колег, які мобілізовані. З них, от я вчора дивився, 22 є на фронті, фактично в бойових діях приймають участь. На жаль, одна наша людина підтверджена загибла, і одна людина пропала безвісти. Фактично, це є от двоє наших колег, які не повернулися з фронту. От. Ну, ми от щоразу комунікація, коли ми з командою говоримо, щоразу згадуємо ці імена, і це, на жаль, так сталося там. І останнє про стійкість. Можливо, є якісь надбання
надбання, організаційні, чогось навчились такого крутого. Незважаючи на ситуацію. Там. Справді навчились, і тут я знову повернусь в ковідні часи. Ковід же він теж, в принципі, прийшов ну, відносно несподівано. Та, там, в Україні, я пригадую, це був кінець березня, коли наш уряд якось прийняв досить різко рішення, що так, ми починаємо слідувати тим процесам, які є в інших країнах, ми закриваємо країну фактично. От, і наше надбання – це здатність швидко зібратися, здатність швидко оцінити ситуацію, прийняти фінансові рішення, операційні рішення, які дозволять нам існувати в новій реальності. І от ми це дуже ефективно зробили в ковідні часи з командою, і ми це дуже ефективно зробили в військові часи так само з командою. І от я вважаю, що тепер такі от чорні лебеді, такі катаклізми, ну, ми набагато більш готові до них, ми їх вже не так боїмось. Ось, ми знаємо, що ми в таких ситуаціях можемо зібратися, подумати, і великі компанії прийняти рішення і швидко їх імплементувати. Оце, я вважаю, от, той елемент стійкості, який ми здобули під час цих от двох криз, пандемія ковіда та повномасштабна війна. А ти особисто як CEO, CEO воєнного часу, чого навчився? Ну, теж, напевно, навчився не боятись, тому що, з одного боку, коли подаєш такі ситуації, звичайно, що емоційно це дуже суттєве навантаження, от, але, напевно, що я навчився сфокусуватись на конкретному моменті, відкласти думки про майбутнє. От в мене от перші місяці війни таймбокс мого мислення такого стратегічного, більш довготермінового, це був ну, навіть не місяць, напевно, там тиждень. Що ми робимо цього тижня, що нам треба зробити цього тижня, що відбудеться, якщо ми цього тижня цього це не зробимо. От, тому от, я, напевно, навчився от, забути на момент кризи, забути про таке більш масштабне і довготермінове можливо, стратегічне чи візійне мислення, сфокусуватися на теперішньому моменті. От, не скажу, що це дуже приємна річ, але це точно ефективна річ і точно те, що допомогло мені от той час найбільш кризовий, найбільш критичний прожити разом з командою і там зберегти себе якби емоційно для того, щоб продовжувати роботу в бізнесі. Але стратегічне ж бачення повернулось. Ви там після певного часу, як і я думаю, більшість українських бізнесів зрозуміли, що ми живемо в новій нормі. Ось зараз. Як далеко простягається ваша візія, твоя візія? Так, ну наша візія, вона фактично вернулась, наш стратегічне мислення, воно вернулось на той масштаб, який був довоєнний. Фактично ми мислимо категоріями років, там 3-4-5 років, що ми будемо робити, яку компанію ми будуємо, якою вона буде, наприклад, в 26-27 році. Звичайно, що лишаються ризики потенційно, так, якщо військова ситуація там зовсім буде погано для України, нам треба ті плани переглядати, тому що у нас велика частина, переважна частина бізнесу все ще в Україні, де там найкращий ринок талантів, так я його бачу в Східній Європі. От, але разом з тим, ми, напевно, от, після того, як зрозуміло, що росіян вибили з Київського регіону, з того, як зрозуміло, що ми можемо дати відпір агресору, ми повернулися від того двотижневого чи місячного мислення вже таке більш стратегічне, довготермінове планування, мислення, яке орієнтоване на розвиток компанії в лонг-термі. А ви в своїх комунікаціях кажете, що зараз продуктами Intellis користуються 2 мільярди споживачів в усьому світі. Ти можеш мені так і нашим глядачам не технічно пояснити, що мається на увазі? Так, ну тут насправді це використання, це є, це воно походить з наших технологічних рішень в сфері навігації, в сфері карт. І от ті алгоритми, ті дані, над якими ми працюємо, це є рішення, які використовуються вперше в сотнях тисячах, мільйонах автомобілів, які їздять по дорогах всього світу. І, по-друге, не використовується в таких системах, як Google, наприклад, чи Alibaba, де криптографічні рішення, вони
є на основі розробок Intellias, які замовив нас наш клієнт Hero Technologies. От. І тому от ми вважаємо, що той код, який ми пишемо, чи ті дані, які ми обробляємо, ті алгоритми, якісь інновації, які ми реалізовуємо, вони настільки широко розповсюджені. Фактично, ну, велика частина людства користується або Фейсбуком, або Alibaba, або автомобілями європейськими чи американськими, які дає частина нашого коду. От тому от у нас таке бачення щодо використання нашої роботи. Ми до цього доклалися. А хто є вашими головними конкурентами в цій справі? Ну, ми працюємо на глобальному ринку. І насправді IT-сервісних компаній тисячі і тисячі, їх є дуже багато. От, і ми конкуруємо з різними компаніями, подібними до Intellias. Це може бути компанії дрібніші, але більш нішеві. Це може бути компанії мідмаркета чи великі компанії. Але, в принципі, це IT-компанії, які займаються IT-солюшними рішеннями. От, є українські компанії, з якими ми конкуруємо, є глобальні компанії, з якими ми конкуруємо. Але щоразу, ну, взагалі на нашому секторі, якби в нашому бізнесі, складно такий унікальний диференціатор придумати, який тебе буде дуже сильно від цих відрізняти. Тому що це сервіс, і наша задача – це робити сервіс на такому рівні якості, коли, порівнюючи нас з конкурентами, клієнт буде казати, от ми хочемо працювати, власне, з Intellias. От, тому от якість сервісів там ключовий такий диференціатор, який нас відрізняє, і плюс наша досить глибока вертикальна спеціалізація на певних фокусних індустріях, той же mobility, той же financial services and insurance, дозволяє нам конкурувати. От. Ну, але коротко, відповідаючи прямо, це є от різні IT-сервісні компанії, українські, неукраїнські, європейські, індійські, з Латинської Америки, глобальні. Ми всі от так чи інакше десь конкуруємо. А яка маржинальність цього бізнесу? Можна назвати цифри, це не є секрет. Знову ж таки, є публічні піри, на яких можна подивитись, і чи Globant, чи той самий PAM, чи Endava. Зазвичай, якщо говорити фінансовою мовою, зазвичай gross margin це в районі 35-40%, net profit ну, 10-15%. Ось це є сервісна індустрія, тут не можна побудувати дуже висококапіталізований бізнес з точки зору капітальних інвестицій. І на цьому будувати капіталізацію, тому фінансові показники, вони такі досить прості, вони є адекватні ринковій кон'юнктурі, не високі, не низькі, і наша основна, якби, наш основний фокус, це не на збільшенні міжнальності, наприклад, там з 15% до 30%, ось наш основний фокус, це є на швидкому рості. От як ми можемо будувати таку компанію, яка може рости не там 10-15%, так як ринок росте, а там 40-50-60% рік до року. Ось от про це ми з командою ще думаємо. Ну, до речі, це дуже, дуже сильно видно, тому що якщо подивитись на ваші результати, на результати українських компаній, IT-компаній в цілому, то ми бачимо, що там за минулий рік експорт IT-послуг зріс, ну, швидкість впала з, там, з 30-20% до 6%, на 6% зріс IT-експорт минулому році, а Intellias, наскільки я пам'ятаю, майже на 40% збільшила свій виторг в минулому році. Тобто, ну, навіть більше, насправді. Ми органічно зробили минулого року 55% росту, от, але тут я зразу зроблю ремарку, що от велика частина цього росту – це є результат роботи попереднього року, 2021, коли фактично на ринку був бум, і ті компанії, які в 2021 році змогли дуже агресивно рости, нехай не в цифрах, а, наприклад, в контрактах чи в інженерах, які приєднуються до компанії, от, їм цим компаніям дало суттєвий ріст, і в 2022 році от, ми є одна з таких компаній. Тобто, добре зробивши 2021 рік, ми зробили такий хороший фундамент для росту в 2022 році. От, і ми виросли 55% органічно, плюс ми закрили acquisition, наш перший acquisition в мене стратегії минулого року. От, і разом фактично це 80-90% росту по ревеню рік до року 2022-2021. От, і ну, це, мені здається, що супер результат. Знову ж таки, основа закладена в 2021 році, але якби ми не забезпечили цю безперервність, якби ми не
не були резилієнт компанією, однією з найкращих. Якби ми не зберегли всіх клієнтів, які в нас були, то результат був би зовсім іншим. От, тому хороша робота в 2021-му плюс хороша робота в 2022-му дала такий результат. Тож ви, я думаю, напевно, все ж таки мали підтвердити цю стратегію на випередження, на зростання, на випередження в 2022 році. Це коли відбулося, що ви вирішили, що ви продовжуєте зростати, не тільки органічно, тому що ви дійсно вийшли на M&A ринок. Як це відбувалося, це рішення? Так, ну, M&A-стратегія в нас була закладена в 2021 році. Ми тоді сформували M&A-команду, яка побудувала цю стратегію, як ми протягом 5-7 років будемо здійснювати покупки. От, і діл наш, який ми закрили, він фактично почався з липня чи серпня 2021 року. От, і ви знаєте, ми були готові в кінці березня його закривати. Ось, тобто всі діли вже пройшли, вже документи були практично готові. І ми були от на останньому етапі, коли вже там якісь юридичні були досить рівні нюанси, з метою, от, по-моєму, останній тиждень березня закрити угоду. Звичайно, що війна все призупинила, от, але ми десь, зараз пригадаю, напевно, це був десь травень, коли ми сказали, що окей, ми розуміємо, що Україна втрималась, ми змогли там основну найбільш агресивну хвилю на той момент відбити. Тому бізнес продовжується, життя продовжується, і давайте цю класну угоду, яку ми запланували, давайте її завершимо. От. І фактично ще кілька місяців переговорів на той момент, і ми угоду закрили. От. Тому десь, напевно, десь травня було зрозуміло, що там можна трошки видихнути і повернутися до більш стратегічного мислення, до стратегічних інвестицій, таких як M&A, що ми зробили. А де ви себе бачите в 25-му році? Тому що я так розумію, що у вас на 5 років була стратегія затверджена, і це 26-й рік був метою. Ну, стратегію насправді ми плануємо коротшими циклами. Якби у нас зрозуміло основний напрям, в якому ми рухаємося, він в нашій візії записаний, яку ми компанію будуємо. А от як ми її будуємо, це вже питання стратегічного планування. І ми такими короткими циклами 2-3 роки пересувались. Зараз теж дивимося, там скорше 3-4 роки, тому що компанія все ж таки більше потребує трошки довшого мислення чи там цілостановлення. Але якщо говорити про 26-й рік, то ну, це є, напевно, одна з там, знаю, hopefully, та друга найбільша, може й перша найбільша українська IT-сервісна компанія, яка походить з України глобальна, з багатосотмільйонним оборотом, з багатомільярдною капіталізацією. Ну, от у нас є така амбіція такий бізнес будувати. От, у нас є розуміння, що ми розуміємо, як це робити. Звичайно, якісь челенджі не всі ще вирішені. Частина вирішена в частині роботи з людьми, наприклад, я вважаю, що ми зробили дуже хорошу роботу. Зараз ми досить багато інвестуємо в бізнес-девелопмент, будуємо якби нове покоління бізнес-девелопменту в Intellias. Ми глобалізуємось, будуємо нашу нову операційну модель, як ми будемо працювати. От, але є розуміння, що це є челенджі, які, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, як вирішувати. Кон'юнктура ринку глобальна досить сприятлива для нас, незважаючи на рецесію, незважаючи на військові дії. Тому є от високий рівень впевненості, що ми дійдемо до таких амбітних цифр росту і дійдемо досить скоро. Тому от ми всі заряджені на те, щоб будувати там найбільшу чи там другу найбільшу IT-сервісну компанію, яка походить з України. А IPO на цьому шляху, де ви бачите і бачите, чи бачите взагалі? Ну, IPO – хороша тема. Хороша тема, у нас йдуть дискусії про IPO. Це не є самоціль, тобто не є ситуація, коли от тільки IPO, тому що от зробили IPO і всі там розслабились, тому що мета досягнена. В принципі, ціль – побудувати класну компанію, і IPO – це один з варіантів там наступного розвитку. Та публічні компанії розвиваються трошки по-іншому. Це цікава задача, знову ж таки, стати першою IT-сервісною українською компанією на компанію з України, яка є на публічних ринках. Це є такий амбіційний такий челендж. От, тому це було б хорошим для нас виходом, але це не є саме ціль.
самоціль є класний бізнес, який приносить цінність клієнтам, який приносить цінність людям, приносить цінність ком'юнітіс. Це те, про що ми щодня фактично з лідершип-командою говоримо. Нам потрібно отримати можливість відновлення даних при втраті офісу або ЦОД. Нам потрібно відновити дані за перші два тижні лютого минулого року. Завдяки uCloud ви зможете в лічені хвилини створювати резервні копії своїх власних систем. uCloud – хмарні рішення для будь-яких ідей. У 17-му році в одному з інтерв'ю ви казали, що місія Intel – бути частиною 4-ї промислової революції. Ось цікаво, як за 5 років, чи майже за 6, змінилася місія, трансформувалась кудись? Так, ну, в 17-му році ми... Який був Intel? З яким був Intel в 17-му році? Це от стейтмент, що про згадуєте, Володя. Прошу? До Horizon, так. Цей стейтмент, про який ви говорите, він походить навіть не з 17-го року, а ще кілька років до того, напевно, з 13-го, 12-го, 14-го, коли ми були компанією 300 людей чи 200 людей, зовсім маленькою. От, і ми тоді, так, скажімо, менш глибоко задумувалися, що таке справжня місія і візія для компанії. От, і зараз наша місія звучить трошки по-іншому. Вона звучить про те, що ми вдихаємо життя в класні ідеї наших клієнтів з допомогою сили цифрових технологій. От, це так, як ми сприймаємо, чому компанія створена. От, є цифрові технології, які суперпотужні, які міняють світ, щодня міняють. І от ми знаємо, як цю силу використати для того, щоб супер ідеї реалізовувати. От, і це вже така осмислена місія, яку ми зараз фактично дуже часто використовуємо в комунікації зі всіма, і з клієнтами, і з колегами, і з ринком. От, тому, так, можна сказати, що місія, наше розуміння, чому ми існуємо, чому ми на ринку, воно дещо інше, але не суттєво. Все рівно це про технології, про те, що вони міняють життя людей щодня, і от ми є фактично в цих технологіях один з ключових драйверів. Це якраз добра нагода перейти до нашої однієї з основних тем сьогоднішньої розмови. Ми анонсували, що ми поговоримо у тому числі про ту трансформацію, на яку ми можемо очікувати як Homo sapiens через появу нових інструментів, доступних вже не тільки розробникам, тобто AI, який стає частиною життя майже кожної людини через появу generative AI застосунків ChatGPT, DALL-E, Midjourney, і там багато-багато, кожного дня з'являється якась нова штука. Ось яке ваше ставлення як професіонала? Це хайп чи це дійсно серйозна, суттєва зміна? Так, ну я як інженер, як людина, яка любить інженерію, любить створювати програмний код і програмні продукти, я от дуже щасливий, що в принципі першим мого життя є так само моєю професією. От, і я excited, та, от про нові можливості, які приносять технології. І тут я б не казав, що, знаєте, що от зараз відбувається щось таке, що там миттєво змінить спосіб, яким ми живемо. Ось миттєво, мені здається, що не змінить. Але чи це буде мати позитивний вплив? Чи це буде мати вплив, так? Чи це буде мати позитивний вплив? Я так само впевнений, що так. От, і я от цей от новий хайп, який з'явився щодо ChatGPT та інших artificial intelligence систем, сприймаю як все ж таки такі от early adapters, тобто ранішні адаптери якоїсь технології, яка може бути ще недостатньо зрілою для того, щоб її використовувати масово, але яка є достатньо цікавою і добре сприйнятою людьми, користувачами, для того, щоб розвиватися далі. От. І я ChatGPT сприймаю на рівні, не знаю, що таке штучний інтелект. От у мене є автомобіль їде
має адаптивний круїз-контроль, вміє тримати лінію, вміє вчитися там по картах, десь покращувати своє розуміння дорожньої ситуації. Та? Це штучний інтелект чи не штучний інтелект? Мені здається, що це теж штучний інтелект, тому що це є емуляція поведінки водія, поведінки людини. І штучний інтелект, який супер позитивно впливає на мене, як на водія. Я радий такій інновації. Як буде впливати ChatGPT? Напевно, він буде робити якісь операції більш зручними, кращими. Я як користувач, я радий цим змінам. Так само, як я був радий змінам, наприклад, коли Google Search став продвинутим і віддавати мені набагато якісніші відповіді на мої пошуки. Ось тому таким змінам я тільки радий. І, звичайно, буде якийсь імпакт на те, як люди взаємодіють, як бізнеси взаємодіють, як економіка працює. Але ну навряд чи це буде щось дуже короткотермінове. Навряд чи це перспектива 5 років, наприклад, коли буде там суттєва зміна. А суттєвих змін в довшій перспективі 10, 15, 20 років вони будуть, і це нормальний природній шлях. Тому їх боятись зараз, принаймні, не видно, чому ми повинні їх якось боятися. Ну, люди не люблять зміни взагалі. Тобто люди прагнуть стабільності, але з іншого боку, це розмова не про страх, це розмова про те, як ми, як аудиторія Forbes, як українські компанії, українські громадяни можуть використати нові можливості, які надає, ну, можна сказати, ціла група чи новий вид таких помічників, цифрових помічників. У мене питання таке. Це для вас, для компанії Intellius. Ми бачимо, що в багатьох сферах це обіцянка радикально збільшеної продуктивності. Це стосується насправді і журналістики, і реклами, і якихось банківських сервісів, і маркетингу. Ось в тому, що ви робите, де чи є місце для таких електронних помічників, чи це скоріше стосується більш таких не IT-компаній? Ну, ми інженери, та інженери це хто? Це ті, хто беруть якусь технологію чи розробляють якусь технологію, або розробляють технологію, або беруть технологію і впроваджують, щоб вона могла бути застосована в різних сценаріях, в різних бізнес чи сценаріях нашого життя. От і тому, коли з'являється нова технологія, для нас це ж класно. Це означає, що ми відкривається цілий сегмент ринку, наприклад, по впровадженню OpenAI платформ в різні бізнес-контексти. І ми, як інженери, ми можемо допомогти це зробити. От, враховуючи те, що Україна і взагалі ця Східна Європа, це є інженери, які роблять складні високотехнологічні рішення, ми відрізняємося від, наприклад, дуже багатьох бізнесів, які засновані в Індії, коли там мова йде про високу ефективність, низьку ціну, але за просту роботу. Та? От, Україна – це завжди про високоінтелектуальну і складну роботу. От, і для нас OpenAI платформи це є новий сегмент, який ми можемо брати як інтелектуальні інженери, думати, як з ним працювати. От тому для нас це opportunity. Для певних професій, напевно, якщо ця технологія справді буде якісною, ефективною, якісь професії будуть занепадати, але це з часом, та це з багатьма роками. Ось я вірю в те, що все ж таки, якби люди не любили змін, все рівно вони там за 5-10 років зможуть до них адаптуватись. От людина взагалі така дуже адаптивна істота. От тому я тільки вітаю такі інновації. Більш того, чим більше такі інновації вони інтегруються, тим справді все працює ефективніше, і чим ефективніше все працює, тим краще. Ми 100% адаптуємось, і ця розмова це якраз і є частиною адаптації людства до нових технологій, які дозволять нам бути набагато продуктивнішими. Я в одній з книжок прочитав, яку, до речі, ми відрецензуємо в новому номері Forbes, що справа людини – це бути креативною істотою, а не продуктивною. Креативність, а не продуктивність.
Я, до речі, запрошую наших, нагадую нашим глядачам, що ви можете ставити запитання і про AI, і про трансформацію людства. А якщо я, як представник не IT, не технологічної компанії, тебе запитаю, от, що би ти порадив мені як менеджеру, як адаптувати і застосувати цю технологію, чи цей, можна сказати, великий шмат технологій, які зараз виходять на ринок, для того, щоб український Форб став кращим і більш, більш якісним, більш популярним. Скажи мені, що ти думаєш? Так, ну, треба подумати. Та, в мене от перша думка, коли я побачив цю платформу, що вона видає, в принципі, якісь такі більш-менш адекватні відповіді, я подумав, о Боже, нарешті чат-боти будуть адекватними, з ними можна буде щось від них отримати. От, тому те, що стосується customer support сервісів автоматизованих, там чат-ботів, от, якщо це справді можна покращити, от, це буде супер. От, в тому числі, якщо у вас на сайті, напевно, є теж якісь клієнтська підтримка, от, і там ця технологія, напевно, найпростіший спосіб, як це може бути використано. От, але з іншого боку, ну, для мене Forbes це є, напевно, менше про аналітику, а більше про сенси. От, тому що аналітику, ну, досить просто отримати, і ChatGPT, він допомагає ту аналітику отримати ще простіше. Ось, але Forbes для мене це про сенси. І от мені здається, що сенси згенерувати, ну, поки що технологія не вміє. Це все ж таки має бути людина, яка вміє ті сенси виловити з загальної маси інформації, загальної маси діяльності, яка відбувається всюди, от, і якось ці сенси конденсувати і правильно подати на сторінках ділового видання. От, тому тут, ну, наразі, я думаю, що ChatGPT, він для вас буде таким скорше інструментом, справді, може, трошки кращої ефективності в роботі з аналітикою, але вашу основну місію він, ну, не замінить. Я теж в це вірю, тому що, ну, буде дивно, якщо велика лінгвістична модель буде задавати сенси людству. Людство має само сенси шукати. Але, знаєш, є такий аспект, все ж таки, ці великі лінгвістичні моделі, вони всі заточені під англійську мову. І тут мені цікаво почути твою думку, а що, чим міг би бути український AI? Тому що, ну, дійсно, сенси, які ми виробляємо і для себе, і для країни, вони все ж таки базуються в великій мірі на мові, на наших текстах, які напрацювала українська громадськість, українська спільнота за сотні років. Ось, а чи ми маємо мігрувати все ж таки в англійську лінгвістичну сферу? Цікаве питання. Тут я, напевно, відповіді навіть не маю, тому що з одного боку, звичайно, англійська мова це є про ефективність. Тому що чим більше людей розмовляють однією мовою, тим краще взаємодія, тим краще всі розуміють один одного. І це ніби аргумент за те, щоб англійську мову поширювати. Ось, з іншого боку, тоді національні мови будуть занепадати, і це, ну, добре, це чи погано. І тут, але це перспектива, не знаю, 50 років, 100 років, тут це ж не є мова там по 5 років. От, це перспектива, яка дуже, дуже довготермінова. От, я можу сказати, що за останніх років, не знаю, 20, напевно, поки ми в бізнесі, от мені здається, що присутність англійської мови в економічній діяльності всюди вона досить сильно виросла. От прямо те, що я бачу по наших клієнтах в Німеччині, наприклад, по Україні, знову ж таки, та? От зараз англійської мови набагато-набагато більше. Чи цей тренд продовжиться, і він задавить всі інші національні мови і лишить їм тільки от такий от сегмент, не знаю, ідентичності, культури, там, музею, умовно кажучи, як це росіяни часто роблять з нашою українською ідентичністю, та? Чи це буде така сама роль англійської мови в майбутньому? Ну, я не знаю, але ризик такий, напевно, є. От що з цим робити? Ну,
Ну, я, до речі, хотів би цим питанням привернути увагу до того, про що мало хто думає, що дійсно на фронтірі науки, технологій англійська мова, ну, через ці лінгвістичні моделі, через штучний інтелект, буде посилювати свою присутність. І це питання до українських айтішників, як ми все ж таки, де ми знаходимо місце для україномовного інтелекту, який там може відігравати велику роль і в спілкуванні громадян з державою, і в опануванні нашого законодавства legal tech, тобто велика лінгвістична модель української мови, яка дозволяє швидко отримувати поради, приймати рішення в сферах, що стосуються законодавства, норм і якихось юридичних рішень. Я ще раз нагадую, що в наших глядачів є можливість ставити свої запитання, а зараз я хотів би перейти до тієї частини, де в справу включається наша частина нашої редакції. Я хотів би представити Валю Дудко, це редактор технологій, і Таїсу Мельник, яка теж пише про технології, і це, можна сказати, одна з найпросунутіших частин нашої редакції, тому що це технології, і це дуже-дуже молоді люди. Так, звісно. Одну секунду, я просто... У нас заготовлено досить багато запитань про бізнес, але почати я хочу не за сценарієм і про трансформацію, оскільки це одна з тем нашої сьогоднішньої розмови. А на сайті Forbes.ua кілька днів тому вийшла перша частина репортажу з американського Фініксу, так, де майбутнє наступило вже сьогодні. Тобто автономні таксі за ціною Uber та Lyft звичайних, автономна доставка, рободоставка, автономний Walmart, автоматизований McDonald's. Тобто це такий міні-сценарій радикальної автоматизації людства. Який сценарій трансформації, знову ж таки, людського виду, людського суспільства вважаєте найвірогіднішим ви? Я вже таку роль футуролога маю займатися. Я задам зустрічне питання Валентину. А в якій перспективі ми дивимося? На скільки років вперед? 5-10 років. Прошу? 5-10 років. 5-10 років. Ну, 5-10 років – це є короткий термін в сенсі змін людства. От, тому мені здається, що 5-10 років – це є розвиток тих технологій, які зараз є. І вивід їх, напевно, на якісь сценарії, якісь моделі, які будуть продуктивними. От коли ми говоримо про autonomous driving, де Intellias, так само ми займаємося в нашій роботі цією темою, от мені здається, що от зараз є багато пілотів, там якісь, наприклад, частини автобанів, де якісь тестові автомобілі запускаються, чи от в Фініксі, от той приклад, що є автономні таксі, але вони ж не є насправді автономні. Насправді там є, напевно, один або два шкаха, і вони якось там повільно, там з точки А в точку Б під наглядом доїжджають. Мені здається, за 5-10 років все ж таки знайдеться така модель. Це навряд чи буде повністю автономне просування, але це буде набагато більш автономне просування порівняно з тим, як є сьогодні. От, напевно, в першу чергу мова про товари, а не про людей, тому що там ризики нижче, що щось піде не так і хтось постраждає. От, але я думаю, що в цій сфері буде, нарешті буде якийсь прорив, якийсь прогрес, тому що вже досить тривалий час ми там чекаємо, і от коли ті автомобілі з'являться, коли вони нарешті будуть їздити масово, та не одинично, а в якихось там сценаріях, а масово. Тому я би про це думав. От, плюс, якщо говорити про один такий тренд, який теж дуже мені подобається, це є Connected Everything. Та, це коли ми, і Connected Everything, і разом з цим пов'язана штука річ, яка називається Digital Twins. Тобто це є тоді, коли ми в комп'ютерах, в IT-системах маємо відображення реального світу і, відповідно, можемо емулювати реальний світ в віртуальному. От, планувати якісь шляхи, робити більш зрозумілу архітектуру, наприклад, архітектурне проєктування, як будівлі взаємодіють з містом, як місто організоване. От, мені здається, що тут буде суттєвий прогрес так само. Connected Everything, коли кожен діло під
підключений, він є смартовий. Знову ж таки, оця от IoT, причому домашня IoT-революція, це вже тема, яка там 15 років чи там 20 років на столі, але ніяк її не прорве. І от зараз, коли з'являються розумні камери по $50, коли з'являються там девайси там по $10, воно стає доступним. Мені здається, що 50 років буде прямо кожен будинок буде краще. Супер, дякую за відповідь, але повернімося у теперішнє, власне, до бізнесу. Таїсо, ваша черга. Да, у мене питання більш приземлене. Рекрутери очікують, що великі сервісні компанії українські почнуть звільнення цього року. І в Intellias також сповільнився найм, вакансій стало значно менше. Чи розглядаєте ви варіант, коли вам доведеться звільняти працівників? І, власне, чи урізаєте ви нагороду для програмістів, які не зайняті на проєктах? Так, хороше питання. І тут є два фактори, які впливають на цю ситуацію. Перший фактор – це, звичайно, нестабільність в Україні. От, і ви знаєте, в мене відчуття, що 22-й рік, він, незважаючи на таку кризову ситуацію, все ж таки він був такий, ми кризу пережили, а потім була плюс-мінус рівна ситуація. Зараз на фоні того, що програмісти не можуть виїзати клієнтів, це досить боляче для нашої співпраці, з одного боку. З іншого боку, є переживання на рахунок енергетичної стабільності, яку ми там менеджер, купуємо генератори, забезпечуємо стерлінки і так далі. Але все рівно медіа цю тему дуже сильно роздуває. От, це один фактор. Другий фактор – це глобальна рецесія чи очікування глобальної рецесії. От, і ми не знаємо насправді, куди це піде. От, якщо буде там суттєвий обвал на глобальних ринках, це, звичайно, зачепить Україну так само. От, наш найбільш ймовірний сценарій все ж таки, що цифрова трансформація – це тренд, який буде тривати, він буде далі проінвестований. Очікування, що зменшення бюджетів чи зменшення інвестицій не будуть короткотерміновими, наприклад, один квартал чи там два квартали, і там з другого півріччя цього року знову ситуація піде вверх, в тому числі, ну, глобально, так я говорю, і це буде мати позитивний вплив на Україну. От, тому нам треба так пережити цей період, який є, і дивитись на розвиток через кілька кварталів. От. Intellias, цього тренду, ми зараз дуже активно інвестуємо в бізнес-девелопмент, будуємо там нову генерацію того, як ми бачимо бізнес-девелопмент в нашій компанії. Це суттєва інвестиція, і от ми сподіваємося, що в другому півріччі цього року вона принесе нам результат, і ми зможемо продовжити активний найм і в Україні, і у всіх інших локаціях, де ми присутні. Ну, тоді супутнє питання. Американський бігтек з початку року звільнив понад 100 тисяч працівників. За весь минулий рік це було 160 тисяч працівників. Не плануєте вийти на американський ринок талантів, де різко збільшилася пропозиція? В нашій стратегії є присутність онсайт, але не через ціну, а через доступ, через те, що якісь інженерні команди не повинні бути онсайт близько до клієнта. Ось це є та сама частина, це географічна близькість, це є мова, зазвичай краще. Та? От. І це не залежить від того, чи американські великі корпорації звільняють людей, чи не звільняють. Те, що вони звільняють, в принципі, нам цю задачу трошки полегшує. Але навіть без цього ми б все рівно це будували. От, тому тут нам легше, але я би не сказав, що це є там прям геймченджинг, те, що відбулося. Зрозуміло, дякую. Супер, дякую. А я продовжу трошечки про оптимізм. Ви сказали, що маєте досить амбітні очікування на другу половину року, але за підсумками 22-го, власне, ми цю тему вже трошечки торкалися, IT-експорт український зріс, але лише на 6, менше, ніж на 6%. А попередніх темпів на 20-30% на рік зараз годі сподіватися. А який ваш прогноз на 2023 рік, враховуючи те, що ви, власне, не лише співвласник IT-компанії, а ще і очільник IT-асоціації однієї з найбільших в Україні? Тобто, які сценарії розглядаєте ви для індустрії? Перше, зразу короткий коментар щодо IT Ukraine. Моя каденція закінчилась в 22-му році. У нас двохрічні каденції в асоціації. Зараз тут є Самборська, новий президент асоціації IT Україна. От, але, зважаючи на це, розуміння ринку в Україні воно є присутнє.
От я скажу, що легко не буде. Я скажу, що якщо ми збережемо росту, це вже буде досягнено. Тому що те, що у 2022 році цей от ріст 6%, під саме пантеля в великій мірі здобуток 2021 року. Це не є як такий ріст, це скорше там флет, або навіть там якесь там трошки зниження. Плюс треба розуміти, що частина від цього ревеню — це ті люди, які вони, але вони все ще рахуються нашими. От ми сподіваємося, що при закінченні вони нас все-таки повернуться і будуть робити власне українську ІТ-індустрію, а не в якусь інакшу. От, тому 23-й рік простим не буде, і тому от є ряд задач, які ми намагаємося з урядом вирішувати. От в першу чергу це є тимчасовий виїзд у відрядження. Тимчасовий виїзд у відрядження. Без цього наші клієнти от справді починають задавати питання, ну а як ми можемо працювати? Можемо, рік можемо, а довготерміново, ну, напевно. Останнє питання. А щодо сценаріїв зростання, окей, пессимістичний, оптимістичний, нейтральний, якщо коротко? Індустрія чи експорт? Маю на увазі індустрію загалом. Ну, це залежить від війни, від того, як вона буде відбуватися. Тут чи можу я давати прогнози? Напевно, так само, як і кожен з нас. Там, якось до кінця не зрозуміло, як і коли ми переможемо. От, і тут, ну, настільки це незалежність, що я навіть побоявся би давати сценарії якісь. Інтуїтивно, це все ж таки, от якщо ми будемо принаймні на тому самому рівні, як в 22-му році, це вже успіх. От, оптимістичний сценарій — це є якийсь ріст, але до цього повинна завершитись війна, або принаймні вийти на якийсь там фінал, який всім зрозумілий. От, ну і песимістичний сценарій — це може бути такий, що якщо там буде суттєва мобілізація, наприклад, яка сильно впливає і на наш бізнес, багатьох людей заберуть, або буде нестабільність в країні через військові дії, от, ну, такі можливості. Окей, дякую за відповідь. Дякую, колеги. Я хотів би перейти до останньої частини. Intellias — це компанія, яка 22-й рік була в модусі експансії. Ви залишаєтесь в такому самому модусі? Тобто вас, ви готуєте нові угоди на ринку M&A? Чи все на паузі? Ні, ми, починаючи з другої половини минулого року, ми в режимі розширення. Цей режим коригується в залежності від того, як ми бачимо і українську ситуацію, але в першу чергу все ж таки, як ми бачимо, глобальний ринок. От я скажу, що ми, от коли робили бюджетне планування, жовтень-листопад, ми думали про 50% росту органічного в 2023 році. От ці плани скоротились через рецесію, власне, і ми тепер як ціль ставимо для себе десь 28% росту, що в принципі не так зле. Ось це органічно. Неорганічно є мене програма. Є бажання банків давати нам гроші під цю мене програму, тому ми в тому самому режимі росту, режимі швидкого росту навіть, як ми були от останні роки. Ось з тими певними корекціями, про які я казав. Дуже-дуже коротка така інтерлюдія. Я хотів би зробити з вами бліц, щоб краще розуміти, хто є Віталій, що за людина Віталій Седлер. Ну, перше питання бізнесове. Безос чи Джобс? Можна обрати щось одне. Безос. Мерседес чи Ауді? Ауді. Ну, BMW насправді, але в тому виборі Ауді. Ну, добре. BMW чи Тесла? Ну, BMW там. Сильно. BMW починає випускати непогані електрокари, тому BMW. Тож ви вірите, що легасі бренди в автомотів, вони не зникнуть? Ну, по-перше, автомобіль — це не тільки про IT, а це ще й про механікал інженіринг, і BMW це робить просто ідеально.
От, по-друге, незважаючи на весь консерватизм німецьких автомобілевиробників і цих от 100 років якби консервативного хардвер-підходу, вони міняються, і вони все більше і більше ІТ запихають свої автомобілі. От, не так, як Тесла, яка це зробила from day one, от, але зараз на цьому є фокус. І ми от є частина тої розробки, чому я дуже радий. От, тому BMW, електрокар BMW, і сподіваюся, ж таки, от вони будуть скорше нашпигувати цей автомобіль IT-рішення. Закінчуємо бліц. Вальполічело чи Бордо? Залежно які, напевно. Але в принципі обидва вона підходить. Apple чи Microsoft? Microsoft. Рукола чи вареники з м'ясом? Ну, зараз все ж таки вареники з м'ясом. Добре. Остання частина. Давайте поговоримо трохи про вашу корпоративну культуру. Коли вивчав історію вашої компанії, читав ваше інтерв'ю, читав статті про вас, в мене виникло враження, що Інтеріс – це компанія, вона відрізняється від багатьох на нашому ринку тим, що це компанія дорослих людей, тобто у вас переважна більшість співробітників – це сіньори, середній вік, 29 років, він вищий, ніж в індустрії в цілому. Ось як ви керуєте такими дорослими і, ну, можна сказати, вже людьми, які не потребують якихось там втручань, як керувати такою дорослою розумною командою? Так, хороше питання. Насправді середній рік підростає, тому що всі стають старшими, і справді в нас є зараз в команді більше 65% інженерів сеньор, тімлідів, архітектів, то таких зрілих людей. От. Напевно, про культуру можна сказати. Наша мета – це побудувати людяну компанію. Це та компанія, яку ми будуємо, компанія, в якій менше бюрократії, менше процесів, або менше процесів задля процесів. Часом, знаєте, як в великих компаніях буває там асистент, а в асистента ще три асистента, а потім ще там 4 координатора. От ми намагаємося такого не робити. І все, що можна автоматизовувати, з одного боку, а з іншого боку, будувати компанію, де, так ми кажемо, people over process. Тобто, якщо десь процес зайвий, якийсь непотрібний, ми його зробили, але він десь не працює, або він незручний комусь, ми завжди розглянемо і подумаємо, як це змінити. От, і це робиться в щоденних рішеннях на різних рівнях, та і в senior leadership команді, в middle management, всюди. От, якщо ми якісь рішення приймаємо, то ми завжди подумаємо, як це повпливає, який буде ефект на наших людей. От, і ми це робимо на перший рік, і мені здається, що от, власне, такий підхід, він дозволив нам побудувати перше сильний IT employer бренд, який і Forbes-ом визнається, і Ernst & Young, і іншими агенціями. От, і з іншого боку, залучати сеньорних людей, яким треба дати можливість працювати без того, щоб про цю корпоративну якусь бюрократію чи корпоративну якусь екосистему та менше про неї думати. От, але наш приціл є так само і на молодших людей, тому що міленіали, зумери, вони ж теж менше люблять компанії, більше люблять свій спосіб реалізації себе в тих компаніях, як вони можуть працювати. Часто вони працюють попроектно взагалі, або навіть не попроектно, а потаскно. Якщо раніше люди, це старші люди, вони приходять там робити кар'єру, потім люди приходять робити проект. Та от я хочу цей проект, я його прийду в Intellis для того, щоб його зробити. То зараз, особливо зумери, вони думають навіть не категоріями проєктів, а категоріями тасків. Я от прийду для того, щоб контриб'ютнути за короткий період часу туди. От, і побудувавши людяну компанію, нам здається, що ми от і от молодих людей, які дорослішують, які збувають більше скілів, зможемо бути цікавим емплоєром, їх запрошувати в індустрію.
Тому це кілька думок про те, що такі людяна компанія, яку Intel збудує. А можете назвати топ-3 чи топ-5 принципів корпоративної культури Intel? Це завжди цікаво, як компанії всередині себе позиціонують, розповідають своїм співробітникам. Ну, основні принципи. А я можу сказати про цінності наші. От, і цінності для нас, знаєте, ми дуже довго їх формулювали, дуже довго, це рік там, чи півтора, тобто ми от реально мали дуже багато дискусій. Не просто переписати, там, що в інтернеті є, які мають бути цінності і компанії. От насправді, в чому віримо і от що ми виокремлюємо в тих цінностях. Я, може, про них скажу. Це як one team, то одна команда. Ось, причому команда, в якій часом ти робиш навіть те, що ти не повинен робити, але для того, щоб допомогти команді бути більш ефективною. Це є цінність focus on value. І це теж от про людяну компанію. Це мова про те, що не треба щось робити, аби щось робити. Ось ти завжди, коли ти щось робиш, ти повинен подумати, для чого це потрібно, яку цінність ти створиш. Можливо, взагалі це не потрібно. Можливо, це треба щось зробити якимось іншим способом, але мова не про діяльність, а мова про цінність, яку ти своєю діяльністю приносиш. Ще одна цінність – це growth mindset. Ми це називаємо, що люди, які зростають, створюють можливості для компанії, а компанія, яка зростає, створює можливість для людей. Тобто ми весь час про ріст, і дуже багато розмов у нас про те, що компанія, яка швидко росте, і в нас люди ростуть, і вони швидко ростуть. І компанія думає, як цей ріст людей для людей зробити швидшим. Які системи ми закуповуємо для професійного розвитку, які ми курси робимо, як ми допомагаємо той геп між одним рідом інженера і іншим рідом інженера закрити. Тобто growth mindset – це така дуже сильна цінність, яку в компанії розвиваємо. Наступна цінність – це getting things done humanely. Ось, тобто getting things done, але так, щоб не здохнути після того, та, щоб зберегти енергію для того, щоб працювати далі. От, тому що компанія, яка швидко зростає, ну, вигоріти можна на раз-два. От, і остання, теж одна цінність, одна з моїх улюблених – це EDI, Equality, Diversity, Inclusion. Ми будуємо глобальну компанію, родом з України, але все ж таки глобальну, яка об'єднує різних дуже людей. Ми віримо в те, що чим більш різні люди, чим більша diversity, тим більша креативність. Ось, тому що коли всі генії сідають за один стіл, вони однаково мислять. Нам треба різних людей, нам треба людей, які з різних країн до нас приїхали, чи мають якийсь різний культурний бекграунд, і тоді різні ідеї приносяться, і тоді ми більш креативні, і відповідно можемо винаходити якісь класні речі, які б однакові люди, там, які б українці не були класні, але там 10 українців, вони мислять однаково. А якщо буде там 3 українці, і іспанці, і німці, і колумбійці, і індуси, певно, ми щось придумаємо таке, що зробить нас сильнішими. Ось, тому таких от 5 цінностей. Це є основа нашої культури. От і ми дуже довго їх формулювали. Зараз ми активно працюємо на те, щоб якомога краще пояснити нашим людям, як ми бачимо культуру компанії. А зараз у вас, я так розумію, близько чверті співробітників – це не українці. 3200 працівників. Поза Україною. Не можу сказати, не українці, поза Україною. Я не почув, скільки? Близько 5% це поза Україну, тобто враховуючи тих людей, які переїхали. От, але ну, сильний фокус на глобалізацію, звичайно. Ну, тобто ця частка буде зростати. Є дуже класне питання від одного з глядачів. Ось ви зараз дійсно потужно розширяєте свою присутність в різних регіонах, бачите, які там професіонали, як вони працюють. І питання, а що завдяки цьому досвіду ви дізнались нового про українських співробітників? Класне питання, дякую. Ну, знаєте, я ще більше переконався, що український IT-ринок, українські інженери – це супер місце, де от робити бізнес, такий як наш. Ось, це є розумні люди,
їх є багато, все ж таки 300 тисяч людей, які зараз залучені, їх буде ще більше, тому що особливо з війною багато людей хочуть переключатися в ІТ-індустрію. Це люди, які хочуть досягнень, тобто вони не просто зранку до вечора ходять на роботу, вони хочуть розвиватися, вони хочуть вчитись. Це люди молоді переважно, працювати з молодими людьми легко і приємно. Ну, і старші так само, але дуже багато молоді. От, і тому, подивившись на різні країни, я от ще більше переконався, що український IT-ринок – це є суперталанти, де класно працювати. От, ну, але тим не менше, є свої переваги в інших країнах. Наприклад, ми побачили, що Іспанія, Португалія, там дуже багато класних бізнес-аналітиків, UI-UX-інженерів, які близько до клієнта, які краще розуміють клієнтські потреби, ніж часом це такі от дуже глибокі інженери. От, ми побачили, що, наприклад, в Колумбії все ж таки часова зона, вона допомагає працювати з американцями. От, ми побачили, дивимося на Індію, причому на Індію ми дивимося трошки нетрадиційно, ми дивимося на Індію як на місце, де можна знайти будь-якого інженера. Якщо вам треба інженера, там, скала інженера, який ще й розуміє бази даних глибоко, і ще там десь SAP мав досвід, і там ще якусь нову технологію, там 3 роки досвіду з нею має. Ось, то в Україні можна не знайти, а в Індії це там 1 мільярд плюс населення, такого інженера можна знайти. Тобто ми на Індію дивимося як на країну, де дуже нішеві скіли можна знайти, at scale. От, тому ця от диверсифікація, глобалізація, вона компанія робить сильнішою. Але разом з тим, знову ж таки, український IT-ринок супер кваліфікований, доступний, звичний нам, тому ми будемо завжди присутні в Україні, завжди будемо мати велику частину бізнесу тут. А тоді два останні запитання. Перше запитання, як ми домовлялися від вас до Forbes? Так, я думав, що запитатись, і от, знаєте, я Forbes чим ще відомий? Відомий своїми рейтингами топ-100 найбагатших українців чи топ-100 найбільших компаній. От, і я дуже радий тому тренду, що останні роки з'являються айтішники в цьому рейтингу. От питання до Forbes, от коли ви думаєте, от в вашому рейтингу, ну, принаймні половина буде людей з IT? Ось, ну, скоро чи не скоро? От такі, я в 2019 році прогнозував, що там за 5-7 років, там, наприклад, Тарас Кіцмей буде багатшим за Віктора Пінчука. Якщо так піде, в 2020 році я робив такий прогноз. Я думаю, що це дійсно питання 3-5-7 років, коли такі компанії, як ваші, як ви вже майже на вході до нашого рейтингу. Тож, коли закінчиться війна, я думаю, ми вас там точно з Михайлом побачимо. Але в мене до наших айтішників теж є велике, скажімо так, завдання, можемо так сказати. Все ж таки, ви маєте бути прикладом прозорості, фінансової звітності, тому що, ну, зараз те, що ми називаємо IT-компаніями, це якась амальгама юридичних осіб, там, скажімо так, не до кінця зрозуміла податкова ситуація. Тож, я думаю, що там головне пройти цей бар'єр, коли, ну, ставати справжніми компаніями. І, наскільки я розумію, Intellias, наскільки я бачу, дійсно дуже далеко вже пройшла. І тому я, як видавець Forbes, дуже-дуже хотів би, щоб такі компанії, як ваші, ставали публічними і вже ставали такими peers для інших українських компаній, для продуктових, сервісних і інших стартапів, які працюють з технологіями. Працюємо цим, так. А в мене таке останнє питання до вас. Що вас надихає, що вас примушує чи надихає кожного дня робити свою справу і зростати? Чому ви не вигораєте? Та, ну, часом таке питання задають. Ми проводимо New Camera Orientation мітінги, і часом питання виникає, от як можна 21 рік вже робити одне і те саме? Чи це не нудно? Ось, і моя відповідь завжди, що коли компанія росте такими темпами, то
фактично протягом свого життя я керую разом з командою зовсім іншими інтересами. 3 роки тому ми були компанією такою, там 6 років такою, зараз іншою, через 3-5 років будемо ще зовсім іншою. Це насправді цікаво. От, цікавий сам цей процес побудови великої компанії, з великою людяною компанії. Це драйвить, ну і проста річ виконання нашої місії, так, коли ми бачимо наші роботи, коли ми бачимо, що їде автомобіль, наприклад, і там є от наш код, прямо от наша навігація, яка от в мене в офісі, ми на тестових стендах робимо, і от вона є така сама в автомобілі. Це здорово. Коли ми реалізовуємо якийсь необанк для клієнта, і цей необанк ганяє гроші, надає сервіс, це бачити теж дуже класно. Бачити свою ідею реалізованим, це надихає. І будувати велику класну компанію, це теж надихає. Це те, що драйвить щодня. Дякую, Віталію, дякую нашим глядачам, дякую команді, яка долучилась до підготовки цього інтерв'ю. І всіх запрошую собі відмітити наступну середу. Ми будемо говорити з засновником та CEO дуже відомої компанії «Розетка». Владислав Чечоткін, готуйте запитання. Віталію, я вас теж запрошую, буду цікаво почути ваше запитання до Владислава. Дякую. Дякую, Владислав. Всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.